Партнер новин спорту на 34-му телеканалі – авторська клініка «Дентстудія». «Дентстудія» – космічні технології сучасності. Моє вітання в ефірі «Деталі спорт». В минулий вікенд завершився чемпіонат України з футболу 2012-2013 років. Однак перерва буде недовгою. Через півтора місяця свій старт візьме чергова національна першість. Дебютний тур відбудеться з 12 по 14 липня. У першій частині чемпіонату буде зіграно 18 турів, після чого чемпіонат України піде на зимову перерву. Футбольний же сезон в Україні, як звичайно, відкриє матч за Суперкубок країни, у якому 9 липня зіграють Донецький «Шахтар» і Одеський «Чорноморець». Минулих вихідних на стрітбольних майданчиках парку імені Лазаря Глоби розіграли медалі та призи у ході відбірного етапу Української стрітбольної ліги 3×3 «Дніпро Стрітбал Кап». Це перший офіційний старт з вуличного баскетболу у новому сезоні. Подробиці змагань та результати у репортажі Лариси Бабенко. 38 юнацьких, 32 чоловічих та 5 жіночих команд розпочали змагання за головний приз «Дніпро Стрітбол Кап» у суботу 25 травня. Колективи були налаштовані серйозно, адже на кону не тільки місця у фінальній частині Української стрітбольної ліги, а ще й призові. Переможець отримував 2000 гривень від БК «Дніпро». Тут парні, які любителі, і також заявилися хлопці з нашого міста, які грають в професіональних командах, розбросані по всій Україні, але зараз сезон у них практично закінчився, то не приємно. Приїхали і хочуть перевірити себе тут вже в таких мужських жорстких іграх, там, без фолов. Там. Ну, а для баскетболу це ще один раз привлечь увагу к Євробаскету, тому що Дніпро стоїть у істоках такої активної пропаганди баскетболу. Тут вкладаються і средства, і організаційні такі можливості, щоб як можна більше хлопців привлечь к заняттю баскетболу. Прийшли боротися за нові трофеї найтитулованіші учасники. Минулорічні чемпіони Дніпро Стрітбол Кап та Української стрітбольної ліги команда «Мурав'ї». Лідер колективу Богдан Геленко каже, у цьому турнірі кожен учасник для них – серйозний суперник. Як і ми, так і всі прийшли сьогодні сюди за перемогою. Я думаю, буде цікаво. І я дивлюся по гравцям. Є хороші команди, які просто так не дадуть перемогу, а буде тяжела боротьба. На шляху до чергового титулу «Мурав'їв» цього разу стала двохстволка. Під такою назвою грала збірна професіоналів. Свої сили у стрітболі випробовували гравці БК «Дніпро» Олексій Щепкін, Костянтин Глазирін, Олексій Балашов, компанію яким склав баскетболіст Дніпродзержинського «Дніпро Азоту» Олексій Чигринов. Саме вони й залишили із сріблом «Мурав'їв» Олексія Севастьянова, Ярослава Квітковського, Максима Воробйова та Богдана Геленко. У жінок золоті нагороди дісталися «Магнуму», у юнаків найсильнішим стрітбольним колективом Дніпропетровщини став «Лінк». Володарем Кубка міста з футболу серед дітей 2004 року народження стала команда МДУ США Юрія Проценка, яка вдало пройшла дводенну турнірну дистанцію, одержала перемоги в усіх матчах. Деталі міських дитячих змагань в нашому сюжеті. Загалом у турнірі серед дітей 2004 року народження і молодші брали участь 11 команд, розподілених на 4 групи. Змагання відбулися на майданчику середньої школи номер 54 на житловому масиві «Парус». Спасибо этому депутату, который, по словам Бориса Емельяновича, вложил сюда немало сил и возможностей построить такое. Спасибо вашим родителям, администрации школы. Идет раскрутка таких турниров. В принципе, недалеко и близко. Организация замечательная. И когда еще играть, как не летом, когда еще играть в футбол? А на этой площадке можем играть круглогодично. Переможцями груп стали дві команди МДУ США – Володимира Трубникова і Юрія Проценка. Новомосковська ДУ США і ДУ США номер 7 «Океан». Саме ці колективи повели запеклу боротьбу у півфіналах. У першому поєдинку за вихід у фінал у дербі між вихованцями міської дитячо-юнацької спортивної школи з рахунком 4-1 перемогли підопічні Юрія Проценка. В іншому матчі однієї і другої суперники змагалися до фінального свистка. Тричі вів у рахунку «Океан», на що тричі відповідали на московці. Тож в основний час зафіксовано нічию 3-3. У серії післяматчевих пенальті точнішою була команда ДУ США 7 «Океан» Валерія Рикашова і Юрія Кравченка 4-2. Гра за третє місце запам'яталася своїми емоціями. Суперники билися до останнього, відступати було вже нікуди. У підсумку 3-0 заслужена перемога МДУ США, тренер Володимир Трубников. Це довольне місто, таке нормальне.
Нам турнір понравився. Фінальний поєдинок між командами МДУ США «Проценка» і ДУ США «7 Океан» став справжньою прикрасою турніру. У заключному матчі вирішальний м'яч забив Данило Плахтиря. Таким чином, з рахунком 1-0 перемогла команда МДУ США. От м'яч летів, а я ногою отак замкнула. Ну, команди всі були сильні, просто некоторі були морально сильніші. Ну, як би не дуже розстроєні, але все одно пройшли фінал. Ми добре там грали, пройшли ж фінал. Ну, хотілося б отримати перше місце. Спонсором турніру виступила науково-виробнича фірма СВК, компанія, яка виробляє хімічну продукцію. Окрім традиційних призів за перше, друге та третє місця, була визначена п'ятірка кращих гравців турніру, в яку ввійшли В'ячеслав Іващенко, Олександр Біленко, Іван Лисаченко, Девід Мудрак і Андрій Лисенко. І на завершення сезону міська федерація проводитиме кубок серед дітей 2005 року народження. Змагання відбудуться 1-2 червня. І це все на сьогодні. Займайтеся спортом і бувайте здорові. До побачення. Партнер новин спорту на 34-му телеканалі – авторська клініка «Дент-студія». «Дент-студія» – космічні технології сучасності.